Відтік кадрів – одна з проблем, з якими стикається сфера культури під час війни. Чимало митців виїхали за кордон, молодь активно вступає на творчі спеціальності у європейській виші. Здебільшого люди осідають і не повертаються. А це все найкращі наші культурні кадри, це все люди, це все особистості, митці, які могли би піднімати нашу українську закарпатську культуру. Це дуже важливе питання, загрозу відпливу митців, низька оплата. І людина, яка буде працювати за кордоном і отримає. Тому перше, що після війни треба буде переглядати, дійсно, мотивація. Адже саме через культуру формується уявлення світу про Україну. А митці несуть надважливу місію – дипломатичну, інформаційну, реабілітаційну, волонтерську. Бог дав митцям зброю, яку неможливо вбити ніякими градами, фосфорними бомбами, а це є наша українська пісня, танець, вірш, картини. І з перших днів війни наша культура об'єдналася, і кожний на своєму фронті робив і робить дуже і дуже багато. Якщо ми говоримо про дипломатичний фронт, то дуже багато закарпатських колективів виїжджали в Європу, де представляли символіку України. А ще митці активно збирають кошти на підтримку ЗСУ, як в Україні, так і за кордоном. Чимало з них стали на захист України, змінили творчість на поле бою. Хто залишився, плели сітки, волонтерили, приймали переселенців, всіляко допомагали. Однією з стратегічних цілей на знищення у ході війни Росія має саме вбити самобутню культуру українського народу. Тож і розстрілює наші музеї, собори, бібліотеки, школи, інститути, замки, театри, а також культурних діячів, поетів, письменників, музейників, журналістів, видавців, грабуючи і вивозячи скарби. Чому? Адже саме в культурі надбання минулого українського народу, в якому наше золоте коріння – пісня, танці, звичаї, мова, вишиванка – це все духовні скарби України. Важливо зберегти творчий потенціал України. Таке завдання стоїть наразі перед представниками сфери культури. Закарпаття, як мирний регіон, став другою домівкою для багатьох митців. Прихистили цілі творчі колективи, театри тощо. Культуру треба переорієнтувати на результативність. Зараз дійсно, завдячи культурному фонду, у якому на 22-й рік було виділено 20 мільйонів доларів на те, щоб люди, творчі особистості, спрацювали саме на результат, на результативність, тобі ж вони мали ідею і організовували проєкт. Зараз треба так і переорієнтовувати культуру, тому що зараз дуже багато грантів різних. Європа на 22-й рік виділила, по-моєму, 5 мільйонів євро на ці грантові підтримки України. Окрема увага приділена підтримці талановитої молоді, резюмують спікери заходу. За сприяння обласної влади, держави треба об'єднати зусилля та створити умови для розвитку культури. Адже буде попит на творчі спеціальності, будуть і робочі місця. І як наслідок – культурна дипломатія та збережені традиції.